Анастасія показує смертник свого коханого. Каже, віддав її, адже був певен, що той йому не знадобиться. Я його ношу завжди із собою, щоб частинка моєї рідної людини, моєї любові, завжди знаходилася зі мною поруч, ось тут. Її чоловік – морський піхотинець Константин. Дівчина говорить, востаннє бачила з коханим в січні. Так як Новий рік ми не зустрічали разом, то тут вручили подарунки один одному, посиділи разом, у нього було буквально декілька днів, щоб провести разом. Далі чоловік поїхав в Маріуполь і спілкувалися СМС та телефоном. Коли Росія напала, каже дівчина, поїхали з мамою в Нову Одесу. Через певний час повернулися в Миколаїв, каже, чоловік писав, що триматимуть оборону до кінця. Розказував, як сніг тупили, тому що води не було. За весь час, от, як було повномасштабне вторгнення, один раз підвезли це Starlink, їм тоді підвезли, їм не знаю яким чудом просто, і генератор. Тоді ще був зв'язок. Вони змінили позицію, але після того, як вони там змінили позицію, буквально через декілька днів туди прилетіло і згоріло майже все, що в них було. 12 квітня дівчина згадує з жахом. Це було приблизно о 8 годині ранку. Мені просто приходить повідомлення в інстаграмі від чоловіка, то що каже, все, ми довоювалися, у нас нічого нема, ні їжі, ні боєприпасів. Ми 4 рази питалися пройти до іншої позиції, і все. Нам сказали, або ми залишаємося тут просто вмирати, або ми здаємося в полон. А приблизно о 13.00 зв'язок з Константином обірвався. Дівчина каже, писала запити в різні інстанції, від Червоного Хреста до Головного управління розвідки. Наприклад, там у вівторок ми подали заявку, нам сказали, що все добре, інформація є, все хорошо. Ми дзвонимо в середу дізнатися, там, чи заявка прийшла, чи все добре. Нам кажуть, що ніякої заявки не було взагалі на таких даних. І ми десь по 5-6 разів у деяких інстанціях ми по новій подавали всі ці заявки. Мій тато, він працює в Естонії багато років вже, він подав Міжнародний Червоний Хрест саме в Естонії. І через 2 тижні ми отримали підтвердження з Росії, що він в полоні у Російській Федерації. Анастасія говорить, 3 тижні тому отримала від коханого лист, переданий Міжнародним Червоним Хрестом, де чоловік пише, що живий. Дівчина каже, спілкується з дівчатами зі штабу підтримки морської піхоти. Від них чує про розповіді полонених, які повернулися додому. Всі говорять про холодні камери і раціон, кілька ложок каші на день. Камери просто забувалися. От скільки влізе людей, от стільки і влізе. Як сардини в банці. І на всю цю камеру там давали раз на 2-3 дні одну бутилку води. Жіночка розказувала, яка повернулася, те, що ось Росія просто підганяє автобуса і каже, те, що перші 10 людей, які добіжать, ті сьогодні поїдуть додому. Ця жіночка з 4-го разу добігла до автобуса і встигла цю кількість людей. Анастасія 2,5 місяці готувала для українських військових, які стояли на блокпостах. Це, а також книги і малювання відволікають від думок про війну. В процесі розмови згадує знайомство з чоловіком. Тоді обидва, будучи за кермом своїх автівок, на дорозі не розібралися, хто кому має уступити. Мати дівчини Світлана каже, вдячна цим обставинам. До сих пор виясняють, хто з них мав уступити дорогу, хто ні. Тому я вирішила вивчити правила дорожнього руху, здати на водійське посвідчення і уже потім, як кваліфікований суддя, розсудю дітей. Хто з них був неправий? Анастасія спеціально залишила берці коханого на порозі, адже вірить в прикмету. Це означає, що Константин точно повернеться. Ми дуже чекаємо повернення на нашого Костю. Я його дуже люблю. Це дуже світла людина. Повертайтеся, всі хлопчики, повертайтеся. Дівчина просить жінок-морпіхів, аби вони порушували цю проблему і не боялися про неї говорити, адже додому повинні повернутися всі українські захисники. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.